Уже за кілька хвилин на стадіоні «Авангард» розпочнеться футбольний поєдинок між Луцькою Волинню та Рівненським Вересом. Отож, про атмосферу та настрій на стадіоні «Авангард» маємо нагоду наживо розпитати у нашого кореспондента. Дмитро Кузнєцов з нами на зв'язку. Удар від маршрутки. Після ДТП Керманич зупинив транспортний заїзд. Ну що ж, друзі, 25 років майже минуло з моменту останнього протистояння футбольного Луцької Волині та Рівненського Вереса. Ось тут в Луцьку, і ці 25 років очікувань від вболівальників, звісно, сьогодні перетворюється в справжнє таке футбольне шоу. Ну і разом з вболівальниками сьогодні подають свій приклад також і представники нашої міської та обласної влади. Зокрема, зі мною зараз тут знаходиться голова обласної Волинської ради Григорій Недопад. Скажіть, будь ласка, які очікування у вас від протистояння, і чи встигли ви вже трошки так відчути атмосферу майбутнього протистояння? Ви знаєте, дербі Волинь-Верес, воно завжди таке було дуже емоційне, дуже насичене, з війнами фанатів, можливо, і до, і після гри. Ну, зрештою, ми чудово розуміємо, що Верес буде вирішувати питання виходу у вищу лігу. Ну, Волинь, напевно, на домашньому полі не захоче поступатися. Ну, очікуємо гарної гри, бажаю всім гарного результату і приємних емоцій. Так, дякую. Краще і не скажеш. Звісно, що в першу чергу побажаємо нашій команді Луцькій Волині сьогодні тільки перемоги. Ну, а поки, звісно ж, готується у нас тут дуже багато вболівальників із Рівного, із Луцька так само. Побиті рекорди після того, як став у нас електронний продаж квитків, побиті рекорди. Вже десь біля 2000 квитків викуплено, що дійсно досить солідний показник для посткоронавірусного футболу. Ну а у нас також ще один із вболівальників, мер міста Луцька Ігор Поліщук. Скажіть, які у вас емоції перед оцим поєдинком? Щирі сподівання на захоплюючу гарну гру, на гарне суперництво. І, звичайно, що прийшли підтримати нашу рідну команду, Волинь, нашу рідну команду в цьому поєдинку. Незвичайно хочеться, щоб вже ми побачили прогрес, щоб стадіон не 2000 квитків продавалося на матчі, а 10 тисяч. Тому бажаємо успіху і бажаємо перемог нашій команді. Дякуємо. Так само краще і не скажеш. Друзі, усім бажаємо приємного перегляду. Уже за декілька хвилин у нас розпочинається великий футбол на телеканалі «Аверс». Не пропустіть. Студія. Ну от я теж усім вболівальникам хочу сказати, не перемикати, повболівати за Волинь, чи то на нашому екрані, чи то будучи наживо.